Ось, моє життя – це мій вибір, є в нас такі книжечки зараз. Наявності. Довгоочікувана воля. Це Лего ожидає в ближайшому майбутньому. Тобто це є гарма книга? Тобто туди можна прийти, записатися і... У Вінниці відкрилась жива бібліотека. У ній немає книжкових полиць та припалих пилом фоліантів. Кожна книга – це реальна людина з власною життєвою історією, досвідом, а головне – бажанням допомагати оточуючим в скрутних ситуаціях. Вони відкриті для спілкування і з готовністю відповідають на запитання відвідувачів незвичної бібліотеки. Її появою вінницькі активісти виявили свою солідарність з організаторами Всесвітнього дня пам'яті людей, які померли від СНІДу. Бібліотекарі переконані, сьогодні уваги суспільства, а більше його підтримки, потребують і ті, хто живе з ВІЛ-СНІДом. Однак часто густо громада закриває перед ними двері. Пересічні громадяни вже розуміють, що сьогодні не можна заразитися на ВІЛ-інфекцію через поцілунки чи через рукостискання, але існує все-таки стереотипне і упереджене ставлення до таких людей. Люди бояться їх, не хочуть з ними спілкуватися і думають, що вони взагалі якісь відразливі, що вони якісь не такі. Ми цю акцію проводимо іменно для того, щоб розвіяти оці стереотипи, стереотипне уявлення, відношення негативне до таких людей, тому що всі ці люди мають право на життя, мають право на нормальне життя і мають право на повагу, тому що вони перш за все люди. Байдужість оточуючих, а інколи навіть і відверта зневага – це найстрашніше, з чим доводиться стикатись хворим на ВІЛ-СНІД, кажуть носії цього вірусу. Витримати такий пресинг здатна не кожна людина. В 99% случаїв йде моральне повністю такий розлад в голові людини, відвергає общество, уходить в себе, замикається, становиться як будто би ізгоєм, потім починає йти, я це називаю, йде в рознос, починає сам себе заганяти швидше в могилу. І якщо в це час, допустимо, людину не взяти, не об'яснити йому, что есть правильные и нормальные выходы из создавшейся ситуации, он может просто оказаться в ускоренном порядке на лукеме Лешковской и все. За спостереженнями психологів, більш толерантно до людей з ВІЛ-СНІДом ставиться молодь, а от представники старшого покоління важко позбавляються сталого стереотипу. Лікарі бідкаються, як викоренити зі свідомості українців тезу, що СНІД – чума ХХ століття, вони не знають, але переконані, саме через неї сьогодні страждають тисячі хворих. Щоправда, вінничани під час акції «Антиснід» зарозумілості не виявляли. Це така ж людина, як і всі. Также те, как, которые хвореют другими болезнями. Это болезнь. Поэтому разницы между хвором, какой-то другой болезнью, воспаление легких, там еще что-то такое, то и также и хворы на СНИД. То есть отношение к ним должно быть, как говорят, толерантным. Такі люди мають право жити в суспільстві, вони право мають користуватися всіми правами, які мають згідно чинного законодавства люди. В принципі, я до цих людей ставлюсь нормально, тому що це може статись будь-ким. Від цього ніхто не застрахований. Тобто ВІЛ-СНІД може підхопити будь-яка людина. Якби мій друг, я старався б йому допомогти будь-якими засобами. Ну, в принципі, старався йому допомогти з цією проблемою. Старався, щоб його не відкинуло суспільство, як це часто буває з такими людьми. 15 травня цього року Україна офіційно приєднається до міжнародного руху імена. Його символом є меморіальне полотно «Квілт». На ньому записані імена майже 21 тисячі наших співвітчизників, життя яких забрала епідемія СНІДу. Сучасна медицина здатна її зупинити, кажуть лікарі. Для цього державі треба знайти трохи більше 5 гривень на день для забезпечення хворих медикаментами.